Мої вітання. В ефірі підсумковий випуск новин на телеканалі ЕКО-ТВ. В студії для вас працює Наталія Герун. Сьогодні ви побачите важливі новини та події цього тижня. Тристоронній контактній групі вдалося домовитись про обмін полоненими до Нового року у форматі відеоконференції. Учасники заходу погодили умови звільнення та обміну утримуваних осіб до кінця цього року. На відеоконференції учасники тристоронньої контактної групи домовились про обмін полоненими до Нового року. Нині ж переговорники остаточно узгоджують списки. Про це повідомила Валерія Лутковська після відеоконференції між українськими переговорниками і представниками ОБСЄ Росії та самопроголошених так званих ЛНР і ДНР. Раніше саме Лутковська разом з президентом говорили, що додому повинні повернутися 70 полонених. Після відеоконференції Лутковська уточнила, що до кінця року додому можуть повернутися ті, кого утримують найдовше. Зокрема, зазначалося, що контактна група погодила умови звільнення та обміну утримуваних осіб до кінця року. Понад 300 студентів НАУ евакуювали з київського гуртожитку через пожежу. Понад 300 студентів вночі довелось екстрено виводити із приміщення Національного авіаційного університету. Близько опівночі зайнялось у підсобному приміщенні на першому поверсі. Димом затягнуло всі 9 поверхів. В ніч проти понеділка, 23 грудня, в Києві сталася пожежа в гуртожитку Національного авіаційного університету. Наслідок інциденту ніхто не постраждав. Горів університетський гуртожиток номер 8 в студмістечку НАУ на вулиці Ніжинській. Працівники ДСНС з'ясували, що загорання сталося в підсобному приміщенні на першому поверсі. На решту поверхів поширився дим. Вогонь швидко загасили. Мешканців гуртожитку евакуювали на вулицю. Всього з будівлі вивели понад 300 людей. На місці працювали 14 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу. Причини та обставини інциденту з'ясовуються. Студентів одразу до гуртожитку не пропустили. Там провітрювали приміщення та слідкували за ситуацією, аби уникнути можливості повторного займання. Терміново відселені люди ночували в сусідніх корпусах, аби не мерзнути ніч на вулиці. Довга дорога додому. На українсько-польському кордоні утворилися кілометрові черги. Автомобілі скупчилися з польського боку на в'їзд до України. Автівки подекуди стоять майже добу, а вантажівки ще довше. Проте за останні дні ситуація покращилась. І вже потрібно від 6 до 12 годин, а не ціла доба, щоб в'їхати до України. Більш детально дивіться в сюжеті. На пунктах пропуску на польсько-українському кордоні значно зменшилися черги вантажних автомобілів, а час очікування становить 6 до 12 годин. Про це інформує сайт Митної служби Польщі. Зокрема, на пункті пропуску Дорогуський-Ягодин черга вантажних автомобілів на в'їзд до України є найбільшою і становить 12 годин. Меншим є час очікування на пунктах пропуску Гребене-Раваруська – 9 годин та Корчова-Краківець – 6 годин. Як відомо, упродовж останніх кількох днів на польсько-українському кордоні спостерігалися значні черги на перетин кордону. Зокрема, у вівторок на перетин кордону з України вантажівки чекали 1,5-2 доби. Зокрема, найскладніша ситуація спостерігалася на пункті пропуску Дорогуський-Ягодин, де довжина черги вантажівок складала 20 кілометрів. Як зазначається, значні черги на польсько-українському кордоні викликані змінами у функціонуванні Митної служби України та використанням українськими перевізниками додаткових дозволів на міжнародні автомобільні перевезення на території Республіки Польща. Посилення контролю за діяльністю спеціалізованого органу, щорічний звіт перед народними обранцями та надання права звільнення президентом України голови Державного бюро розслідувань. Ці і не лише зміни в спеціальному законі для покращення ДБР підписав президент України Володимир Зеленський. Про деталі перезапуску відомства в нашому сюжеті. Президент Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до закону України про Державне бюро розслідувань щодо удосконалення діяльності Державного бюро розслідувань. Закон передбачає перезапуск відомства для його вдосконалення. Коли закон набуде чинності, конкурсна комісія почне підбирати нового керівника Госбюро, а поки його обов'язки тимчасово виконуватиме кандидат, якого призначить президент. На це у Зеленського є 5 днів.
Закон, зокрема, передбачає змінити правовий статус ДБР, який визначено державним правоохоронним органом, на який покладається завдання щодо попередження, виявлення, припинення, розкриття та розслідування злочинів, віднесених до його компетенції. Крім того, президент отримав право звільнити директора відомства. Також законом посилюється парламентський контроль за діяльністю спеціалізованого органу. Відтак, Верховна Рада раз на рік буде заслуховувати звіт директора ДБР про результати діяльності органу за рік. У зв'язку з істотною зміною повноважень директора ДБР і зміною статусу цього органу з дня набрання чинності нового закону, розпочинається процес перезавантаження бюро. Президент Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо зменшення тиску на бізнес з боку органів ринкового нагляду, який Верховна Рада ухвалила ще 12 грудня 2019 року. Президент Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо зменшення тиску на бізнес з боку органів ринкового нагляду, який Верховна Рада ухвалила 12 грудня 2019 року. Про це передає Офіс Президента. Закон спрямований на зменшення корупційних ризиків у діяльності посадових осіб під час здійснення перевірок, а також на посилення захисту споживачів у разі виявлення на ринку небезпечної нехарчової продукції. Закон усуває дублювання контролю за окремими видами продукції та уніфікує різновиди перевірок нехарчової продукції, що дасть змогу уникнути зловживань. Також закон встановлює чіткі й прозорі вимоги до інспекторів органів ринкового нагляду та суб'єктів господарювання щодо переліку та строків надання документів під час проведення перевірки. Закон також передбачає відповідність суб'єктів господарювання у вигляді штрафів за порушення законодавства у сфері ринкового нагляду. Немає техніки для завершення будівництва «Північного потоку-2». Саме таку несподівану заяву зробили в Москві. А причина зупинки такого важливого для Кремля потоку стали американські санкції, через які швейцарська компанія відмовилася продовжувати будівництво і вже повернула кораблі в порти. Росіяни готові будувати самі. От тільки на це знадобиться не менше 6 років. У Москві визнали, що техніки для завершення будівництва «Північного потоку-2» немає. Із 1200 кілометрів газопроводу залишилося прокласти 160. І на завершення може піти до 6 років. Через американські санкції швейцарська компанія відмовилася продовжувати будівництво і вже повернула кораблі в порти. В Москві кажуть, що мають два свої судна «Академік Черський» та «Фортуна». Перший на російському далекому сході і прибуде не раніше, як за місяць, а інший не має необхідного обладнання, яке відповідало б європейським законам. Необхідні судна, трубопрокладачі росіяни готові будувати самі. От тільки на це знадобиться не менше 6 років. Практичний іспит на право керування автомобілем з 24 грудня 2019 року фіксується на відеокамеру. Усього буде функціонувати 440 приладів. Таке нововведення дозволить зробити процедуру здачі практичного іспиту на водійські права максимально прозорою. В Україні запрацювала відеофіксація практичного іспиту на право керування авто. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ України. Перебіг екзамену почнуть фіксувати за допомогою технічних засобів контролю, що встановлюватимуть в кожному екзаменаційному авто. Відеофіксація з'явиться в кожному регіоні вже з 24 грудня. Крім цього, нововведення допоможе зменшити корупційну складову, уникнути можливих суперечностей під час складання іспиту та виявити правопорушення. Якщо будуть суперечності, то кандидат у водії матиме можливість оскаржити результати іспиту. У період тестового режиму срок зберігання вивантаженої інформації з відеореєстратора становитиме 10 діб. У цей час кандидат у водії має право відмовитись від фіксації процесу складання практичного іспиту. Обов'язковою фіксація іспиту стане вже з 2020 року, а відмова кандидата у водії від відеофіксації іспиту стане підставою для його недопуску до складення практики. Створення військової поліції, розробка концепції об'єднаного реєстру ветеранів та вдосконалення ефективності управління Збройними силами України. Гарант держави напередодні зустрівся з військовими і дав нові доручення щодо вдосконалення обороноздатності країни на наступний рік.
Глава держави Володимир Зеленський дав доручення Міністерству оборони про створення військової поліції. Також президент заявив про необхідність розробки концепції об'єднаного реєстру ветеранів. Про це він повідомив на зустрічі з керівництвом Верховної Ради. Зазначимо, на офіційному інтернет-порталі Офісу Президента йдеться про те, що до 31 грудня поточного року міністр оборони Андрій Загороднюк повинен відповідно до стандартів НАТО впровадити нову систему керівництва і управління силами оборони. Більш того, планується створення сучасного ефективного правоохоронного органу військової поліції для підтримки законності і правопорядку. А ще гарант упевнений, що до кінця року Міністерство у справах ветеранів, тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб України має розробити концепцію електронної платформи і об'єднаного реєстру ветеранів. Крім того, президент доручив міністру внутрішніх справ Арсену Авакову спростити процедуру акредитації для установ, які здійснюють підготовку та підвищення кваліфікації водіїв, а також зробити простішу процедуру видачі водійських посвідчень. Дух Різдва вже не просто відчувається, але в деяких країнах впевнено панує. В колі найближчих друзів телеканал «Еко-ТІВІ» відзначив новорічні і різдвяні свята. Зірки естради та маленькі вокалісти зібрались для того, щоб подарувати частинку доброти тим, хто дійсно цього потребує. Головне гасло благодійного вечора – «Добрі справи об'єднують». Добрі справи об'єднують. Саме під таким гаслом перший всеукраїнський екологічний телеканал «Еко-ТІВІ» зібрав свої концертні телестудії всіх небайдужих до тих, хто потребує опіки, уваги та турботи, а найголовніше – чекає на просте людське спілкування та добро. Головні герої благодійного концерту «Різдвяна ніч» на «Еко-ТІВІ» – діти-вихованці Київського навчально-реабілітаційного центру номер 17 та Святошинського будинку-інтернату. Кожен учасник благодійної акції намагався своїм виступом, своєю увагою подарувати дітям новорічний настрій, привітати зі святом та залишити частинку свого тепла в душах малечі. Свою підтримку дітям дарували артисти та виконавці з великим серцем, такі як народна артистка України Ніна Матвієнко, заслужена артистка України Тетяна Піскарьова, народна артистка України Наталія Бучинська, заслужена артистка України Камалія, народний артист України Анатолій Гнатюк, Катя Чилі та багато інших артистів дарували свою творчість та ділились своєю добротою. Всіх, хто зібралися в ці студії, об'єднує одна мета та одне бажання – перетворити цілий світ на дива для тих, хто від нас цього чекає, кому потрібне наше тепло та допомога. Хороші вчинки приносять щастя і лікують душу. Кожен може робити добро. Не будь байдужим, долучайся до телеканалу «Еко-ТІВІ». На цьому я прощаюсь з вами. І в свою чергу хочу сказати, що, незважаючи на невтішну погоду чи ситуацію в світі, святковий настрій потрібно підіймати самому собі добрими вчинками і усміхненими обличчями. До зустрічі!